Цьому в Україні на інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Один військовослужбовець тяжко поранений на сході цієї доби. Ворог 5 разів порушував режим тиші. Застосовував, зокрема, і заборонену зброю. Противник атакував із гранатометів поблизу Південного, Пісків, Новолуганського та Шумів. А в напрямку Талаківки скинув гранати з безпілотника. Українські захисники відкрили вогонь у відповідь і змусили ворога припинити атаки. Про так зване новорічне перемир'я. Ігор Левинок. Работают каждый день и плотно. Передова на Світлодарській дузі. Бійці в окопах насторожі. Кажуть, про чергове новорічне перемир'я чули, але тут воно таке, що біля кулеметів мусять бути цілодобово. Стрільба, опять же, ж воги так само. Воги тут кожен день кидають вони. Тобто і АГС працює, і з підствольника. Заїхали снайперські групи і доволі... скажімо так, професійно працюють, без виявлення себе, працюють прицільно. Ось так і минають фронтові будні. Та хлопці не нарікають, адже вони тут, щоб за їхніми спинами був мир. Завжди на позитиві дивлюся. Позитив спасає і, кажуть, дає друге дихання цій справі нашій нелегкій. Армійці не приховують, відпочивати їм ніколи, та й усі вояки вже бувалі, знають, коли панує хитка тиша, слід бути особливо пильними. Можуть бути ворожі провокації та обстріли, або ж працювати диверсійні групи. Клопоту додав і сніг. Це більш, скажімо так, є як демаскуючий фактор сніг, бо випав сніг, люди починають ходити, вже противник навіть з того самого безпілотника може побачити наші тропи передвіження, наші місце знаходження в окопах. Але ж свято і піднесений настрій панують і тут. А ще у підрозділі є поповнення. 8 цуценят від Моллі та італійського дога Арчі. Бійці не натішуться. Бавляться із малечою. Кажуть, собаки тут на передовій – це своєрідний релакс. Чисто для, як друг, щоб розслабитись, погулятися з собакою. Скажіть, коли стріляють, вони якось реагують на обстріли? Так, вони не хочуть виходити на двір, їм страшно. Вони хоч і великі, і вроді і страшні, але вони в душі як діти. Добрі, чемні і нікого не кусають. З Донецької області Ігор Левинок, Богдан Савруцький, Ігор Щепет, телеканал «Інтер». Майже вся Україна жовта. У МОЗі оновили карантинне зонування. Лише Волинь та Закарпаття залишаються в червоній зоні епіднебезпеки. Помаранчевих регіонів немає. Щодо ковідної статистики, маємо майже 3 тисячі нових інфікувань. 138 людей померли, 4 тисячі одужали. А щеплення зробили за суботу понад 28 тисяч українців. Втім, позитивна динаміка не стосується нового штаму омікрона. Заражених ним в Україні навпаки більше. За офіційними даними, цей різновид коронавірусної інфекції виявили вже у 6 пацієнтів, заявив у студії програми «Подробиці» міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко. В п'ятницю виявили ще 5 випадків омікрону. Це те, що вже сьогодні доведено, що він є в наших лабораторіях в зразках. Тобто до цього був один випадок, тому офіційно зареєстрованих 6 випадків, які доведені секвенуванням. Сотні машин у заторах, швидка у заметах і дорога, якою неможливо проїхати. Прикарпаття завалило снігом. Рятувальники не встигали розчищати траси і витягати автівки, тож водії змушені були годинами стояти або залишати машини на узбіччі. Ані пройти, ані проїхати. Прикарпаття знову засипало снігом. Потужні хуртовини не припинялися понад добу. Всі шляхи позамітало і скувало кригою. Найбільше на гірських перевалах. На Яблуницькому, це на межі Івано-Франківської та Закарпатської областей, серед ночі одночасно в сніговій пасі опинилися близько сотні автівок. Дорога була дуже засніжена. Перший став, не міг рухатися, за ним утворилася пробка. Дехто їхав швидше, почав уже з'їжджати в сторону. Через сильну ожеледь та засніженість утворився затор. Рятувальники кажуть, ніч видалася надскладною. Майже 4 години витягали автівки із заметів. В цей час дорожники розчищали та посипали шляхи. Відбуксирували на проїжджу частину дороги 58 транспортних засобів, всередині яких перебувало 168 осіб,
з них 46 дітей. Це обійшлось без потерпілих. Випадків переохолодження чи обмороження не було. Василь – кермувальник рейсового автобуса. Каже, нині дороги розчищені, а ось напередодні снігоприбиральної техніки взагалі не бачив. Та усі водії радіють, що взагалі доїхали. Дорога дуже страшна була. Сніг, каша, не чистили взагалі. Носило. Слизько машини по фосах заносило сніг. Воно розчищено, але місцями насипали солі, а воно розтало і така каша. А як сьогодні? Ми й перевірили. Ми проїхалися основними шляхами області, і майже всюди ситуація практично однакова. Дороги розчищені, проїхати можна, заметів нема. Але і снігопади наразі припинилися. Щоправда, на трасах утворилася ось така каша. Тож, аби авто не занесло, рятувальники радять водіям не перевищувати швидкість. Жанна Дучак, Зіною Автанас, телеканал «Інтер», Івано-Франківська область. Четверо постраждалих, двоє з них – діти. На трасі Київ-Чернігів поблизу Броварів зіткнулися два легковики. Один із них загорівся. За його кермом був 32-річний водій, а в салоні перебувала його родина – дружина і двоє дітей. Усі вони травмовані, їх ушпиталили. Триває слідство. Мігранти знову намагалися прорватися з Польщі в Білорусь. Майже півсотні людей штурмували прикордонний пункт у Мельнику. Щоб потрапити в ЄС, біженці жбурляли у польських силовиків каміння та осліплювали їх лазерами. Загалом із серпня незаконно перетнути польсько-білоруський кордон намагалися близько 40 тисяч іноземців. До середини наступного року Варшава планує звести на межі з Білорусю огорожу протяжністю майже 200 кілометрів і завишки понад 5 метрів. Масштабні санкції проти Росії в разі нового вторгнення в Україну готові. Про це в інтерв'ю французькому виданню заявила президент Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. За її словами, перелік обмежень ЄС погодив зі Сполученими Штатами. І для Москви вони матимуть величезні наслідки. Це цитата. Протягом останніх тижнів Кремль різко наростив військову присутність біля кордонів України, а потім запропонував НАТО угоду, яка забороняє вводити до складу альянсу держави із колишнього СРСР, зокрема і Україну. Синагогу у 7 століття розкопали в Туреччині. Пам'ятку знайшли у місті Сіде, провінція Анталія. Археологічні розкопки проводили на ділянці, де раніше була незаконна забудова. У синагозі знайшли написи із цілою історією. В ній розповідається, що чоловік на ім'я Йосиф пожертвував кошти на ремонт храму у пам'ять про свого сина Даниїла, який помер у віці 2,5 років. Археологи припускають, що відкриттів може бути більше, коли повністю ліквідують незаконні забудови у місті. Зимові змагання з плавання відбулися у столиці Чехії. На заваді не стали навіть морози. До Праги з'їхалися понад 300 плавців. Як минули такі екстремальні купання? Дивіться далі. Щорічні зимові купання відбулися в Празі. Сотні плавців перевірили на витримку холодом. Приміром, Оленка подолала 750 метрів у крижаній воді за 9 хвилин і стала переможцем. Цього року було справді зимно, і після води теж дуже холодно. Поспішають до приміщення, щоб зігрітися. Такий різдвяний заплив проводять у столиці Чехії щороку. Цього разу було 360 учасників із 8 країн світу. Зокрема, Польщі, США та Великої Британії. Серед них і досвідчені плавці, і початківці. Змагалися у різних категоріях. Загалом долали три дистанції – 100, 300 та 750 метрів. Я лише новачок, тому вибрала коротшу дистанцію – на 100 метрів. Наступного року точно спробую на 300. Погода плавців не надто шкодувала. Під час запливу температура повітря сягала мінус 6 градусів за Цельсієм, а води – близько 4. Такий показник – найнижчий за останні кілька років. Це виняток, коли вода нижче, як 4 градуси. Я такого не пам'ятаю, але так приємно бадьорить. Зимові купання в Чехії започаткував Альфред Нікодем. 1923 року він із побратимами випробував холодні води Влтави. Минуло 5 років і разом із ним купалися вже понад 50 людей. Відтоді традиція стала щорічною. Вікторія Парфенюк, новини, телеканал «Інтер». І поки що це все. Наступний випуск о 8:00. Тоді побачимося. До зустрічі.